Спроба номер два. У Львові суд вкотре намагається обрати запобіжний захід народному депутату Сергію Алєксєєву. У суботу він на розгляд не з'явився. Усе через засідання Верховної Ради, пояснив його адвокат. Народного обранця Алєксєєва правоохоронці підозрюють у шахрайстві. За їхньою версією, нардеп від громадянина Німеччини вимагав 50 тисяч доларів. За ці гроші мав допомогти уникнути екстрадиції. Свідомо вчинив дії, спрямовані на введення його в оману. Надав гарантії потерпілому в позитивному вирішенні питання щодо отримання ним вказаного статусу у незаконний спосіб. В ході зазначених розмов та зустрічей правоохоронці задокументували отримання нардепом 20 тисяч доларів, а під час отримання другого траншу в 30 тисяч – затримали. Прокурор просить суд обрати запобіжний захід тримання під вартою із правом застави у 10 мільйонів гривень. Чому саме така сума? Вона взята не просто так, вона взята безпосередньо із наданням суду підтверджуючих матеріалів щодо майнового стану підозрюваного. Сергій Алєксєєв натомість пояснює, таких грошей для застави у нього немає і просить суд зменшити суму. Саму ж справу називає підставою. За словами нардепа, іноземець – це брат його друга, який попросив про юридичну допомогу. Гроші, які передав іноземець – плата за дворічні послуги юристів компанії, яку раніше заснував Алєксєєв. Провокація. Ніяких шахрайства взагалі не було, ваша честь. Подивіться на мене. Я людина, правник з 25-річним стажем, з бездоганною репутацією, заслужений юрист України. Віддати підозрюваного на поруки прокурор проти. Вважає, Сергій Алєксєєв може втекти з країни або переховуватися від слідства. Особа дуже часто, майже при кожній зустрічі, хизувалася про те, що має зв'язки з різними правоохоронними органами на території України, різних рівнів. Різного ступеню, відповідно, як безпосередньо, так і опосередковано через інших осіб. Після 7 годин аргументів та заперечень з обох сторін суд виніс рішення – тримати під вартою. Сергія Олексійовича Олеговича зберігають тримати під вартою. Судді ухвалився на 60 днів. Визначити підозрюваного Сергія Олексійовича заставу у розмірі 745 розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб, що складає 2 264 000 гривень. Прокурор Генеральної прокуратури України рішення суду не коментує. Без коментарів. Заставу за нардепа понад 2 мільйони гривень внесуть колеги, каже Сергій Олексєєв. Саму справу нардеп назвав сфабрикованою. Сфабрикована за участю громадянина Німеччини, який є в заручниках у правоохоронних органів. Одним пальцем і він вилітає в Німеччину і отримує там 15 років позбавлення волі за торгівлю наркотиками, більше півтони наркотиків. Я, на жаль, цього в процесі дружби з родиною, вибачте, не знаю. Це моя помилка. Адвокат нардепа планує подати апеляцію на рішення Личківського суду. Я вважаю, що рішення несправедливе, воно незаконне, воно однозначно заполітизоване, це тиск на Алєксєєва як на політика. Хто, чому, з яких причин, час покаже. Із зали суду нардепа до спецтранспорту провели правоохоронці. Сергій Алєксєєв попросив на нього не одягати кайданки. Зі Львова Анна Каменєва, Христина Гашенко, Юрій Голубінка. Подробиці телеканал Інтер, марафон, єдині новини.